без народу. Техпрацівники, люди, які працюють у медичній та освітній галузях, влаштували акцію протесту. Їм уже кілька місяців боргують зароблені кошти. Пані Марина працює вихователем у Підполозянському дитячому садку, а вдома виховує своїх неповнолітніх дітей. На носі новий рік, нам треба ж якось дітей годувати, бо ми вже не маємо в кого й зичити ті гроші. Кажу, вибачай, Каролінко, але я тобі ще не куплю мандаринка, цукерка, бо мама завтра може буде потерпіти. Працівникам дитячих садків у Оловецькому районі зарплату не виплачують з вересня. Проте про якісь індексації чи надбавки взагалі не згадують. У нас по садочках не оплачують нам 20% надбавки. Гірські, ми не знаємо, чи ми маємо, гірських нема. Це все зрівняли до мінімальної, там доплачують кому, скільки індексувати. Мали, я була в серпні на курсах, нам повідомляли, що мали нам індексувати, що там місячно відпуск, ні. Я питалася, але наскільки мені відомо, нам не індексують жодну виплату, жодні відпускні. Люди обурені і налаштовані категорично. У мене є троє неповнолітніх дітей, чоловік безробітний. І зараз приходять рахунки за газ, за світло. Це все треба оплатити. 2,5 місяці. Вони мечуть ці копійки мізер. Раз кинули 600 гривень, тепер 1300 гривень, як ті нищеті, як ті жеброті. Ви думаєте, дівчата, що у нас яка заборгованість? Ні, ми мали січень заборгованість, лютий заборгованість. Ви ж М-студіо у нас були, ви знаєте, що це така була ситуація. 2 місяці. Прошу, скільки? Ну, та ставка. Ставка. Нема ні авансів, нічого. За 2,5 місяці я отримав 700 гривень заробітної плати. Я не знаю, як держава наша розраховує. Це достатньо заплатити електроенергію? Я обігріваюся твердим паливом. Мені треба купити дрова і треба за щось місяць протримати дітей. У такій же ситуації опинився і водій швидкої, який проїжджав повз пост у Нижніх Воротах. Я без зарплати 3 місяці. Будьте добрі, давайте зарплату. Ні, не дають. Уявляєте, не дають. А я працюю день і ніч. Дайте мені зарплату. Пізніше до жителів Оловецького району долучилися і міжгірці. Там працівникам дитячих садків кошти боргують ще з липня. Люди вийшли на пішохідну зону біля поста у Нижніх Воротах і вимагали негайного перерахування коштів. Нижньоворіцький сільський голова каже, протестувальників підтримує. Ми, звісно, підтримуємо, тому що треба звернути на це увагу. Хоч получилося, ми, Закарпатська область, получилося в заручниках, тому що уряд не виконав свої обіцянки. І зараз ні районна рада, ні районна адміністрація, ні обласна рада, ні адміністрація в тому не винуваті. Так сталося, що немає коштів, просто-напросто. Не надійшла субвенція, яка мала стабілізаційна дотація, не надійшла у бюджет обласний. І в зв'язку з тим почалася така заборгованість. Для нашого району десь порядку 5 мільйонів нехватка на заробітну плату. Унаслідок того, що люди перекрили трасу, утворився довжелезний затор. Черга утворилася і справді немала. Водії кажуть, так, незручності, буду чекати, вибору немає, але людей таки підтримують. Стан людей позитивно. Тобто нашій державі потрібно, не знаю, напевно, таким чином вибивати зарплати. Ділають мітинги, тому що тяжело зараз, дуже тяжело. Надо як-то рішити. Так, мирним путем нічого не виходить. Найбільше людей збираються, щоб всі разом робити кінець цьому безпорядку, що робиться в країні. Та яким чином людей підтримує районна влада? Голова райради каже, проблема виникла через те, що уряд не передбачив такі наслідки, коли переводив техпрацівників на утримання місцевих бюджетів. А чого так трапилося? Ну, а чого, наприклад, є фінансування закладів освіти, іде з освітянської субвенції, а що у нас дошкільна освіта не належить туди, що у нас позашкільна освіта не належить туди, що техпрацівники, вони не в структурі освіти працюють.
Та близько 20:00 після заяви голови Воловецької РДА акцію припинили. Пані Рогова пообіцяла, що до понеділка заборгованість виплатять. Водночас самі мітингувальники зауважили, якщо кошти не перерахують, вони планують зібратися на чергову акцію протесту уже безстрокову. Ми очікуємо, що на понеділок поступлять кошти. З дня на день. Ми їх очікували 5-го, 6-го, 7-го, 8-го очікуємо. Варто сподіватися, людей таки почують. Терпець увірвався і бюджетники вимагають чесно зароблені кошти.